У Коломиї триває судова суперечка між підприємцями та ринком. Підприємець нарікає на керівника місцевого ринку, мовляв, та несправедливо позбавила її місця торгівлі на базарі. Своєю чергою директор ринку пояснює, зробила це через те, що підприємець торгувала неякісною продукцією. Деталі цього конфлікту з'ясовувала Ольга Гереджук. Судова суперечка між адміністрацією ринку та сім'єю підприємців, що там торгують, триває вже понад рік. Людмила Бабінська стверджує, що їй заборонили продавати свою продукцію та навіть застосовували фізичну силу і погрози. Вирішують конфлікт аж Київському господарському суді. Ми вже півтора року судимося, тому що в нас ветеринарна служба 15 лютого була, вони прийшли, я не орендар є, я підприємець, але є не орендар. Вони сказали мені пояснення писати, я не розуміла, які ці пояснення, що протермінований товар. Я не бачила ні кількості цього товару, ні дати, ні назви. Щоб була скарга покупця. Це є Марія Ярославівна Рибак, що протерміноване масло було продане мною. Ну, я не можу спам'ятати, чи цей покупець іменно у той момент у мене був. Ну, але я хотіла, щоб не було скандалу, наприклад, щоб люди приходили далі до нас на ринок, щоб купляли, і я повернула ці кошти цьому покупцю, вибачилася. З ветеринарної служби приходили, вони товар той дивилися, оглядали, перевіряли, але мені до відома це не доводили і не показували. Я прошу адміністрації ринку, прошу міського голови, я півтора року ходжу, я жодного засідання не пропустила у міській раді, щоб мені дали це робоче місце. Торгую 57, так як підприємцю, я 9 років сплачую податок вчасно, пенсійний, працювала тут же. І хочу, щоб мені надали робоче місце, щоб ми торгували, бо ми вже півроку не працюємо, жодних доходів я не маю. Я вже не маю що їсти, за що комунальні послуги платити. Заступник директора Коломийського центрального продовольчого ринку Володимир Остафійчук заперечує. З робочого місця підприємців ніхто не виганяв. Договір оренди закінчився і на підставі рішення суду, скарг та експертиз, що проводили працівники лабораторії ринку, підприємці не мають права продовжувати свою діяльність через невідповідний рівень продукції. У ході щоденної такої перевірки, яку проводили працівники лабораторії ринку і працівники ринку, було виявлено прострочену продукцію, 50 найменувань, ну а кількість, от, наприклад, перше, консерви сардини 56 штук. Тобто 56 штук протермінованої продукції. Всього, так, щоб ви розуміли, 9 ящиків цієї простроченої продукції. Це у торгівельному місці, яке має 6 квадратних метрів. Тобто можете собі уявити, більша частина продукції була протермінована. Скарга на підприємця Бобінського Ігоря Дмитровича зіпсоване згущене молоко від 5.06.11 року. Тобто, що продавав зіпсоване згущене молоко, яке було дата його виготовлення 5.06.11 року. А коли він саме його продавав? Він його продавав, ну, тут зареєстровано скаргу 27.02.13 року, але взагалі термін зберігання такого молока один рік. Керівники ринку готові надати місце для торгівлі сім'ї Бабінських за умови, що ті виконають відповідні вимоги. Повинен бути складений акт, бо якщо, наприклад, його не утилізувати, ну, вони собі, наприклад, його забрали. Я ж не маю гарантії того, що вони на слідуючий день його знову не принесуть і знову не покладуть. Розумієте? Тобто вони мають просто-напросто взяти той товар, відвести в відповідне місце, де його утилізовують, і його утилізувати. Поки вони не усунули оце порушення, яке тянеться вже більше року, майже півтора року, поки ми не можемо говорити про торгівлю продовольчою групою товарів. Ми їм запропонували, хочете, можете йти на промислову групу товарів. Вони від цього відмовились. На підприємців нарікають і колеги, що працюють у сусідніх кіосках. Кажуть, до них помилково звертались покупці зі скаргами на товар, що придбали в сусідів. Не було конфліктів практично ніколи. Ну, як десь колись, то це по торгівлі в кожного буває. А на рахунок цієї просрочки, що вони мали, то я так скажу. Якщо от в них, наприклад, в 2011 році був пожар в кабінці.
ми допомогли після пожару, ми допомогли все з кабінки винести. Буквально все до баночки. І це було в 11-му році. А коли вилучали в 13-му році продукцію, то в неї в кабінці вже була продукція, то що вже в 11-му році, вже за 8-й рік була продукція просрочена. За 8-й рік була продукція, то в 11-му вона вже була просрочена. Нашу було після пожару заносити продукцію в кабінку і торгувати далі нею. Я розумію, там все, ну і ще й дешевше продавати. Я розумію, люди не подивляться на дату, а потім приносять, віддають, і починаються ці всі скандали в нашому ряді. Я так скажу, якщо получається, доходить до того, що їх вертають на наш ряд, і далі це буде продовжуватися, що вони будуть торгувати в нашому ряді, я теж буду возити просрочену продукцію, якщо ж на то пішло. Це ж не порядок. Були такі неоднократно випадки, що люди приходили і повертали просрочену продукцію мені, переплутаючи, що вони купляли там, і приносили, і просто ми приходили сюди, до Ганни Васильівни, показували це все залишалося тут. З того часу, яких нема, таких претензій ні в кого з людей не було, що було якісь просрочення або товари якісь в неналежному вигляді. А так неоднократно люди скаржилися дуже часто на те, що масло, особливо літом, у них не було в холодильнику, і постійно на вітрині воно було спорчене і не в гарному вигляді. Пані Людмила в розпачі, не знає, що їй робити. Коштів на проживання немає, тому вирішила голодувати під стінами ратуші. Я планую в понеділок голодування під міською радою, поки це питання моє не вирішиться. Буду там сидіти, поки хай йде міліція, хай йде швидка. Я нормальна, як то кажуть, адекватна жінка. Проте сьогодні вівторок. Справу жінки не вирішено. Але і її під стінами ратуші ми не побачили. Аби надалі таких конфліктів не виникало, керівництво центрального ринку радить покупцям за найменших порушень звертатись до адміністрації, і проблему буде вирішено.